П'ятимісячному Дімі 1,5 місяці тому поставили страшний діагноз – спінальна м'язова атрофія. Це рідкісне захворювання, яке поступово призводить до ослаблення всіх м'язів. Батько хлопчика Віктор Басов розповідає, перші ознаки хвороби почали помічати вже через місяць після народження. Дитинка дуже повільно рухала ручками, ніжками. В нього почалась слабкість м'язова, ми запідозрили, що з дитиною щось не так, почали звертатись до лікарів. Через місяць дізналися ще підтвердження діагнозу спінальна м'язова атрофія першого типу. Відтоді батьки почали збирати кошти на лікування, адже смертельну хворобу можна подолати, але сума непідйомна для родини. Ліки, які зможуть врятувати Дімі життя, вартують 2 300 000 доларів. Препарат називається Золгенсма. Він вводиться в організм хворого, доставляє копію працюючого гену. Організм починає виробляти потрібний білок для організму, для м'язів, і хвороба зупиняється. Поки Діма разом з мамою перебуває на реабілітації у Польщі, тато не припиняє боротьбу за життя сина вдома. Тут проводить благодійні ярмарки по збору коштів та стукає в усі двері, які допоможуть зібрати необхідну суму. Із сином та дружиною спілкується лише по відеозв'язку і дуже сумує. Привіт, синок. Синуля. Вала, слышишь? Ты не пойму, вот смотрит по сторонам. Папа, привет, мы скучаем. Я тоже скучаю за вами. Батько переймається, адже лікування потрібно почати якомога швидше. Кожний день у боротьбі з цією хворобою може стати вирішальним. Якщо не встигнути, спінальна м'язова атрофія призводить до зупинки серця. Це дуже великі нерви, це дуже важко для батькам дізнатися, що дитина смертельно хвора, і ти нічого з цим не можеш зробити, на жаль. Окрім як просити про допомогу інших людей, українців, таких звичайних людей, як ми. Наразі на боротьбу із хворобою зібрано лише 1 300 000 гривень. Але це лише маленька частина від усієї суми. Врятувати маленькому Дімі життя може кожен. Реквізити для допомоги зараз вказані на екрані. А більш детальну інформацію про стан хлопчика можна дізнатись на фейсбук-сторінці «Басов Дмитро. Врятуємо життя». Галина Камінська, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».